Всем дал, никого не забыл. Так, ну что, ребят, огромное вам спасибо. Огромное вам спасибо. Спасибо большое. А мы через Я зрозумів. Якщо так, якщо бажаєте. Залишиться, так? Ні, виходить. Я думаю, якщо бажаєте, так залишайте. Ні, ну якщо хочете, у нас вакансій куча. Зарплата, правда, невелика, 7 тисяч. Поняла. Слідчі тільки більше. Спасибо, это официально от лица, честно. Ну, вот заступник, да, я за слитчик, прошу выбачить. Это... Да не, потом. Ну, так мальчик, не может. Да нет, никаких виноватений нет. Порошенко только что рассказывал о том, что полиция действовала адекватно. Они сказали, что три будут подозрения. Снимаешь? Понедельник явится. Майдан. Народ Украины. Чекай, секунду. Секунду, мы выйдем на контакты. Привіт, українці, секундочку, киньте повідомлення, чи чуєте, чи не чуєте.
Так, всі чують. Невідомо, по якому будуть включати. Це просто сказали, вони додивляються відділ. Під стін райвідділку. Переключаю вас. Є в нас невеличка приємна новина. Доброго дня, українці. Голос. Так сталося, що за ці два дні вийшло так, що ми пройшли розвідку. Я би хотів поділитися з цим усім, з тим, що ми пройшли, хотів поділитися з усією Україною. Голос. З самого першого дня ці всі беркутівці, ця вся сволота, яка дозволила собі бити простих людей, жінок, яких захищали хлопці з батальйона «Донбас», військові, ця вся наволоч, я би хотів, щоб ви так само приділили максимум зусиль для того, щоб показати їх, роздрукувати всі ці відео, по максимум ці всі фотографії повитягувати, порозклеювати їх по школах, де вчаться їхні діти, щоб всі знали цих героїв. З другої сторони, я хочу вам повідомити, що з початку, коли ми сіли у автозаки, всі слідуючі правоохоронці поводилися з нами по-людськи. Хлопців з першого дня пригощали сигаретами. У слідчому відділенні хлопці, які розслідували ці справи, ми особисто з вами були в одному кабінеті, там сиділо біля 8 хлопців. Я чувствував себе так, як між своїми хлопцями. Вони все розуміли, все прекрасно, так само їм надоїла ця вся система. Після чого ми, що ще там було, Ваня? Куди нас було відправили після цих усіх? Тимчасове утримання ізолятора. Там так само хочу вам повідомити, що ці люди адекватно до нас відносилися. Одна проблема у цієї України – це є 20, може 10% цього беркутівця, які служать цій владі злочинній. Другі правоохоронці, можемо вам заявити, я не знаю, я з своєї сторони, можемо вам заявити, що вони за народ, вони народ підтримують. І від себе ще хочу сказати, що от просто-напросто із тими мужиками, з якими я вчора познайомився, мені гордо навіть було в тюрмі. Все, дякую. Слава Україні! Героям слава! Дозвольте мені додати. Діло в тому, що завдяки Анзор Сарішвілі, Запоріжжя, РНС, рухові сили Михайла Саакашвілі. Діло в тому, що мені 62 роки довелося завдяки Порошенка і його підхвостникам зробити дебют чуть не преступника. Но вийшло так, завдяки народних депутатів, завдяки наших адвокатів, завдяки нашого упорства і упрямості, і чесності, ми сьогодні на волі. Я б хотів просто передати привіт нашим друзям, ті, які також сидять в определенних клітках, починаючи до нашого друга Сильйона і всіх представників Добробата, ті, які сьогодні знаходяться під тиском от тої влади, яка не хоче слухати правду народу. Так що ми, Олександра Бурцева. Ми хочемо говорити о тому, що ми ніколи не прекратимо. До перемоги ми будемо стояти і на Майдані, і в СІЗО, і в тюрмах. І нам не страшні ніякі окови для того, щоб добитися одного. Велика Україна зі своїми державами, зі своїми людьми, які будуть робити все можливе, щоб майбутнє наших дітей, внуків і правнуків було щасливе і достойне. Вам передають привіт із усієї України. Дякують вам за підтримку, що ви стоїте на захисті України, допомагаєте братям нашим з України. Дякую. Ще, може, хтось хоче сказати? Представтеся. Житон, батальйон «Донбас». Я теж приєднуюсь до своїх побратимів з словами підтримки. Дійсно, підтримки всього народу України. Ми будемо захищати до останньої краплі крові завжди. І будь-кого, навіть тих самих поліціянтів, бо я теж завірюю, що десь якісь там декілька відсотків з них мають недобрі наміри і не люблять свою країну. А інші відносились до нас дуже достойно, пригощали її кавою. Взагалі нормально відносились. Тобто вони нормальні люди. Нам треба в цій країні швидше все на краще і буде все добре. Що ви хочете сказати?